Таке перемир'я спонукає тимчасових переселенців з Донбасу повертатися додому. За останніми даними, понад 50 тисяч людей вже поїхали в рідні місця. Буквально напередодні з Києва до Луганська відновили залізничне сполучення. Було 10 вагонів, але збільшили до 18. Охочих повернутися дуже багато. Розповідають, що не бояться їхати додому і сподіваються на краще. Це чергова група мешканців Луганська, яка прямує додому другим рейсом потяга номер 520. Майже два місяці більшість із них не мала можливості повернутися додому. Спочатку через бойові дії, а потім і через несправність залізничних шляхів. Майже 400 людей перевозитимуть щодня. Ми знали в суботу 20-го, і одразу 20-го купили, на сьогодні купив. Плацкарти вже не було. К сожалению, мы ждали этот момент очень долго, вот, месяца два. До поезда прикреплено 10 вагонов. Из них 5 плацкартных, 4 купейных и 1 вагон класса СВ. Проте через підвищений попит на квитки їх кількість збільшили до 18. Але місць все одно не вистачає. Дуже великий спрос. Сейчас все уезжают люди, поэтому билетов нет. Пока місць на перше число только СВ. На продажу на второе число открывается завтрашнего дня. Буду ходить, буду, пока місць не куплю билет. Квиток на плацкарт – 170 гривень, у купе – 290, а за проїзд у вагоні класу СВ доведеться заплатити 750 гривень. Ми взяли в перший же день і успіли. Сперва взяли білети на Харків, а потім узнали, що поїзд на Луганськ йде, і ми здали білети на Харків і їдемо в свій рідний город. Дуже хочеться додому. 3 місяці не були вдома. Ми їдемо додому і сподіваємося на краще. Сьогодні опівдні вони будуть вдома і не бояться, адже любов до рідної домівки сильніша за будь-який страх. Это мой дом. У меня сегодня прекрасно. Очень счастливы, честно сказать. Мы едем домой. Виктория Рощина, Микола Зуценко, Факти, ICTV.